2,64 замість 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Майже удвічі менше можна платити за електрику населенню як приватного сектору, так і багатоповерхівок та ОСББ, що обігрівають оселі виключно електроенергією і споживають до 2000 кіловат на місяць. Пільговий тариф діє на опалювальний період з 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025. Стосується таких споживачів, яких в установленому порядку введено електропалювальні установки, введені в експлуатацію. Тобто це є відповідні проєктні рішення на таке обладнання. І хто має такий статус, який введений в експлуатацію, тобто і таким споживачам, обладнаним електропалювальними установками, встановлюється такий тариф електроопалення. 7 тисяч з понад 4 тисяч споживачів Закарпаття користуються пільговим тарифом. Хоча у краї чимало будинків, населених пунктів і навіть районів не газифікованих. Проте не всі знають та відповідають вимогам. Якщо це багатоповерхівка, це або весь будинок повинен бути, кожна квартира повинна бути обладнана електропалювальними установками. Вона не тільки повинна бути обладнана, а введена в експлуатацію. Тобто на це відповідно повинні бути проєктні рішення. І такі проєктні рішення на весь будинок повинні подаватися і затверджуватися оператору системи розподілу. Тобто оператор системи розподілу, до мереж яких приєднаний будинок, погоджує таку проєктну документацію, яка готується відповідною проєктною компанією, яка має на це ліцензію. Проте, якщо весь будинок не отримав статусу електроопалювання для пільгового тарифу, окрема квартира може претендувати на пільги за визначеним механізмом. Квартира повинна опалюватися виключно електроопаленням. Тобто в технічному паспорті житлового будинку, квартири, повинно бути зазначено вид опалення – електроопалення. Після цього вони повинні так само переглянути свою документацію вимогам державно-будівельних норм і тільки після цього подаватися на проєкт, як окрема квартира, і подаватися на погодження. Там є відповідні вимоги до обладнання. Крім того, що діє пільговий тариф за наявності двозонного лічильника, ще й актуальна 50% знижка у нічний час. Це дозволяє заощаджувати родині на електриці. Алгоритм дії для отримання пільги чітко визначений. Споживачу необхідно, якщо в нього будинок не газифікований, він може подивитися технічний паспорт на вищевказаний будинок. Якщо в нього в графі опалення прописано, що в нього опалення електричне, йому тоді необхідно розробити проєктне рішення, яким передбачити. В нього ж є електропалювальна установка, він має передбачити робочим проєктом тип тої електропалювальної установки. Коли він це зробив, вніс зміни, він звернувся до ОСР на території, написавши типову заяву, і ми прийдемо на обстеження. Він нам подає проєктне рішення, копію технічного паспорта, документа на право власності і все остальне. Просто при умовах тут теж така, що будинок має бути введений в експлуатацію. Якщо ви є членом ОСББ, зверніться до правління для отримання детальної інформації про процедуру оформлення пільгового тарифу. Процедура така ж. Алгоритм такий же. Замовте проєкт встановлення електроопалення у спеціалізованій організації. Встановіть двозонний лічильник. Далі зверніться до Закарпаття Обленерго для перекладення договору про надання послуг з розподілу електроенергії та надайте документ, що підтверджує право на пільговий тариф.